звуть Катя Тейлор, я кураторка виставки The Captured House. Виставка присвячена історіям, персональним історіям художників, які пройшли, хотіла сказати, але ні, вони залишаються жити у війні. Дехто виїхав зараз, дехто виїхав і повернувся, тобто історії дуже різні. І вони відображені всі в експлікаціях до творів, тобто кожен твір супроводжується історією художника, який розказує, що з ним відбувалося, коли війна почалася, що, власне, для нього було 24 лютого, де він зараз, про що цей твір і його послання до світу. Це твір Михайла Рая. Він прямо зараз знаходиться в окупації. І, як ви розумієте, це дуже небезпечно. Для мене це дуже символічний твір. Твір, який відкривав вже декілька наших виставок. Бо це подорожуюча виставка Берлін, Амстердам, Рим і нарешті Брюссель. Значить, ЗОВ – це слово. Це не просто окремі літери. І тому, ну, тобто для мене це таке зомбування певному, да, певному вигляді, коли ти просто... Не маєш власної думки, не маєш власного обличчя, та, і не можеш приймати власні рішення. У виставці бере участь 50 художників і десь близько 200 творів. Через мистецтво можна виразити те, чого не можна виразити словами. Це українські митці, які не можуть мовчати, скажімо, які творять навіть в умовах війни. Це також бійці культурного фронту, тому що війна – це завжди страждання, і це завжди страждання особисте. Ми не можемо допустити перетворення війни в щось нормальне, в щось звичне. Тому ми маємо будити, навіть шокувати європейців, наших друзів, партнерів. Наскільки європейці готові пропустити цей біль через себе? Треба будити сильні емоції. Тому що те, що відбувається в Україні, це жахіття, це терор. Ми не маємо бути сором'язливими, ми не маємо бути політкоректними в цій ситуації. Ми маємо показувати війну такою, яка вона є.